цього року коштом державного фонду ремонтуватимуть і дороги місцевого значення. Кабмін виділив на ці потреби 270 мільйонів гривень. Торік на ремонт доріг місцевого значення виділили 423 мільйони гривень. З цієї суми майже 50%, це 218 мільйонів, були з державного фонду. Окрім того, до цієї суми також планують залучити кошти місцевих бюджетів, першочергово з бюджету області. Відбір проєктів не відбувся, то ми не можемо сказати, скільки буде включено. І є ще субвенція на соціально-економічний розвиток території. Це, простіше кажучи, ті гроші, які вибивають для Закарпаття народні депутати. Це хто кому вдасться вибити, то з цих грошей частину за бажанням народних депутатів можна дати на ремонт доріг. На автодороги державного значення, це ті, що на балансі «Укравтодор», уряд передбачив 577 мільйонів гривень. Цього року їх так само будуть ремонтувати, адже комісія визнала дороги такими, що можуть призвести до надзвичайних ситуацій. Найбільший головний біль – це дороги не місцевого значення, а державного значення. От Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір, Долина-Хуст – всього 21 дорога. То вони фінансуються теж із державного бюджету. Ремонт планують розпочати, як тільки дозволять погодні умови.